Лувр пластик 5,56. Вот еще затрымка и типа я по-моему P5. Ну, она еще и двухсторонняя. Рукоятка сразу. И, да. И тут если вдруг лишаться, где-то выкидывать отсюда снимать. Да, да, все. Все понятно, можно перекинуть вікно. Викидання там, просто личина затвора перекидається. Рукоятка, походу, не зв'язана з цим, за самим затвором. Затримати тут. Ага. Так, вверх піднімається. Ось цей хер, ось цей вниз, ось все. Ага. Ні, я тут розумію. Це, ну, по суті, ці зробили копію масади. Це польська. Да, я знаю, що польська. Ну, прикольно. Гротець. Так, а як воно раз? А фулауту відчуваєш пальцем, що в тебе фулауту включено. Тоже як у масади. Ну, коротше, ловер пластиковий, але можна поставити собі. А, ну тут власник і замінив рукоятку. Можна ручну любу поставити, як то кажуть. QD антапка раз, QD 2, прикладі 3, 4. Сам приклад, до речі. І щока, мабуть, їздить, да? Верх-низ, да? Три положення. Так, приклад же у нас складний. До речі, теж на цьому не відпадаю. Такий по довжині стає. Тут у нас кох, який включений. А, у нього світло накопичувальне, тому він якби увімкнений типу весь час. Там, що тут ще цівка алюмінієва. То в мене на цих, на лансеровських магазинах теж вискакують патрон. З висоти 20 см упав. І патрон вискочив. А це чи ні? А де той магазин? Тут є написано, хто він. Чи це магазини. Не МФТ, якийсь. FB. Зорі, все, але не зрозуміло. Це в комплекті йшов, да? Так. Йшло два таких магазини в комплекті. Тримай, щоб знову не впав, то я так вискочив. Металічний, ну коли металічний розгружав. І металічний на М4 краще йдуть. Ну гільза отут і застряє, воно впирається, коли розгружаєш, то воно херак все стало. Не. Може, я попав. Ну, поприятніше будеш з цим металічним. По увірені себе чувствую. А, ну це ж лансери у мене. Теж такі. Але теж бо вискакують ці патрончики, які я говорю, да? Класненькі. Так, ну тут у нас що це? Регульований газблок. 1-2. Два положення, один розбірка. Є, як він називається? Упор для байонета. Це не штик-нож? Можна під стволік ставити? Хіба сюди ставити? Це, по-моєму, на штик-нож. Штик-нож, я показав вам, мені там не впаде. Не було в комплекті штик-нож? Штик-нож, але він не такий готовий. Ну і що саме цікаве, канілюри на стволі для полегшення в передній частині. Далі немає, під цівкою не видно. В принципі, мабуть, цівка тут доволі легко знімається. А, про антапку, щось спереду антапки, знизу дві. Ну тут власник поставив собі на планочку. Різпланка. А, це їхні магазини рідні якісь, тому щось. І прицільні такі цікаві, складні теж. Самої FB поляки. От, мабуть, патрончиком сканула. Ну, не буду цівку знімати. Може, як видадуть мені свій такий, тоді вже подивимося.
Так, а что это за рычажок, це? Щоб знімати щось. А що знімати? Поки що не зовсім ясно. Де? Оце рить. Це фіксатор просто, щоб воно не вилітало. Угу. Далі. Це фіксатор. А тоді він витягується і витягується поршень. Да. Поршень, да, він такий. Все, я зрозумів. Ну. Якось воно так.